«Спортлідер Плюс» після двох впевнених кроків вперед до фіналу чемпіонату України з футзалу робить два кроки назад. У Івано-Франківську наша команда програла два матчі і тепер на неї очікує п'ятий вирішальний поєдинок півфінальної серії плей-офф у Хмельницькому. Натомість харківський «Локомотив» уже у фіналі чемпіонату і чекає на свого суперника. Це головні теми нашої сьогоднішньої програми «Спортцентр», про які ми будемо говорити з нашим експертом Володимиром Гординським. Вітаю, Володю. Вітаю. Отож, крім футзалу, ми сьогодні ще також згадаємо, як грала Хмельницька друга команда «Спортлідера» у Києві. Там також відбувалися поєдинки у першій лізі вирішальні. На жаль, хмельничани не змогли здобути бронзові нагороди. А от «Аргбіна» команда «Хмельницький» виграла вкотре з доволі переконливим рахунком у чемпіонаті України. Ну і ще також зачепимо тему баскетболу, тому що у Кубку Дроздова розпочалась серія плей-офф. Як бачимо, програма у нас обширна, тому не зволікаємо, одразу ж переходимо до першого поєдинку, а взагалі третього у серії плей-офф чемпіонату України між «Ураганом» та «Спортлідером». Тож, власне, тиждень тому ми говорили в цій студії, що цей третій поєдинок може стати останнім. На жаль, він не став останнім, так, якось, ну, дещо воно, можливо, несподівано, можливо, все ж таки прогнозовано. Хмельничани програли цей третій матч. Ось. Але потрібно рухатися далі і зараз більше думати про п'ятий матч. Тому я думаю, що давай перейдемо до огляду третього матчу і будемо от, під час того, що будемо дивитися найцікавіші моменти цього поєдинку і будемо про це говорити. Будемо розбирати, тому що давайте нам уже відео, тому що якраз цей третій поєдинок хмельницька команда розпочала, ну, як потім скаже Віктор Мглинець після цього матчу, розпочала дуже в'яло. Віддали м'яч супернику, «Ураган» з перших хвилин заволодів ініціативою. І не сказати, що в нього були там супернагоди. Ось одна з таких, коли були вже порожні ворота, але Орес Боргун, після того, як Богдан Тимощук не дуже впевнено зіграв на виході, не влучив у ці порожні ворота. Спортлідер намагався відповісти. От одна з небагатьох атак у першому таймі, коли Дмитро Михайленко завдавав удару, але Роман Колток впевнено зіграв у рамці. Ще один дальній удар, цього разу «Б'яка Луков» не влучає у ворота. Контратака Івано-Франківської команди. Це все у нас перший тайм. Тут Богдан Тимощук кінчиками, там, здається, пальців переводить м'яч на кутове. Ще один удар. Тут знову Тимощук грає. Тобто, як бачимо, «Ураган» намагався забити у першому, ну, в принципі, таймі. Для «Урагана» цей матч міг стати останнім, тому, в принципі, це очікувана гра в його виконанні цієї команди. Вони йшли, так би мовити, в останній бій, а хмельничанам потрібно було лише злити на контратації. Ну, намагалися вони це робити, в принципі, але в першому таймі не виходила гра. Ну, все одно, були, тим не менш, моменти, як ми тільки що бачили, там Домацький виходив, починаючи з Колтком, але от реалізувати їх. Ну, і всередині першого тайму ось такий перший розрізна передача на Михайла Зварича. Да. Михайло Зварич. Він обігрує нашого голкіпера, відкриває рахунок. Фактично одразу ж на цій же 27-й хвилині у нас забирає знову ж таки той же Зварич. Насправді ще до того, як там Сімка торкнувся чи не торкнувся, м'яч уже залетів у сітку. Спортлідер намагався увімкнутися у гру, тому що вже 2-0, вже потрібно було прокидатися, але пропустив ось таку ще одну атаку, і рахунок став 3-0. Це 31-ша хвилина, а Антон Цілик у нас, наймолодший гравець, між іншим, у цьому матчі, 17 років лише хлопцеві, провів два прекрасні поєдинки Івано-Франківського, хоча у Хмельницькому йому Іван Скіцько багато ігрового часу не давав. 3-0 рахунок. Хмельничани намагаються завестися. Голкіперу не віддаш. Просто вау, потрібно відбувати. Та ні, все ж таки. «Ураган», звичайно, психологічно дуже певно на себе почуває. І ось за 7 хвилин, навіть більше, до закінчення поєдинку Віктор Мглинець ризикує, випускає п'ятим польовим Олександра Педіша. Ось тут вийшли з-під пресингу і дуже класно розіграли хмельничани цю атаку. Анатолій Доманський скорочує відрив, це 33-я хвилина. Хмельницької команди не встигли. Рахунок стає 1-3 або 3-1 на користь. Потім доволі швидко. Так, помилка. Помилка, да. Рибак тут пробиває, Олексій Федько вже доштовхує м'яч у сітку. Рахунок стає 3-2 і здавалось, що все ж таки хмельничани зможуть перевести. До речі, хмельницькі вболівальники матч в серію пенальті. Ну і «Спортлідер» грав з п'ятим польовим до кінця. Ось тут такий момент дуже цікавий. Пробиває Педіш, влучає у руку, можливо. Зараз буде повтор. Тут де можливість краще. На повторі не дуже зрозуміло. Мені здається, він закриває план, да, чи Корсун зіграв рукою, чи ні. Але, ну, скоріше за все, мені так само здається, що рукою, але разом з тим судді це також любить. Тобто, можливо, ще враховували те, яка відстань була до цього удару. Від гравця, який пробивав, і гравця, якому, ймовірно, м'яч влучав у руку. Тисне «Спортлідер», намагається відігратися, провести серію у
перевести матч у серію пенальті, але тут помиляється, заробляє шостий фол, і Микулюк з 10 метрів забиває четвертий гол. 4-2, і, власне, в цьому поєдинку все зрозуміло стає. Там залишалося менше хвилини грати. Хоча Спартак ще намагався щось зробити, натомість привезли собі атаку 3-1. Але франківці не розібралися у цьому епізоді. Ще буде удар Олексія Федька, такий собі удар віччю разом із сиреною. То 4-2 Спортлідер програє перший матч. Рахунок стає 2-1. І після цього поєдинку, ну, не те, щоб тривожно було. Мені здавалося, що четвертий матч Спортлідер все-таки налаштується і доведе свою перевагу, тому що команда і в цьому матчі, який для неї складався дуже важко, все-таки знайшла сили відіграти 2 голи і мала можливість взагалі відігратися. Ну, я думаю, що багатьом здавалося, що четвертий майже точно поставить крапку в цьому протистоянні, тому що дійсно ці останні хвилини третього поєдинку, першого в Івано-Франківську, вони показали, що, ну, Спортлідер, ну, як на мене, все ж таки ця команда сильніша за Ураган. Може додати будь-який момент. Так, ось. І питання тільки, от, як буде в четвертому матчі, наскільки команда зіграє, що почне грати в свою гру атакувальну, яку ми звикли бачити, і почне тиснути, пресингувати, тиснути з перших хвилин, то все буде добре. Ось. Ну, а те, що, ну, програли третій матч, ну, в принципі, це не критично було. Да? І, можливо, десь якраз підсвідомо десь це і позначалося навіть, чому така якась дещо млява гра була в першому таймі, якось дуже довго запрягали коней, я би так сказав. Вийшли з думками про те, що в серії виграють, втрачати, ну, да, можна розслабитись, ну, собі, зіграти в півсили. Звичайно, хоча я не думаю, що гравці Спортлідера, так би мовити, думали, нічого страшного, якщо ми не виграємо. Да. Ні, в них була просто така тактика, здається, зіграти грали на помилках захисту, суперника. Так, так, грали від захисту на помилках суперника. Ну, помилок не дочекалися, натомість самі напомилялися до 3. Але все-таки навіть ті моменти, які були в третьому матчі, ну, потрібно їх реалізовувати, і тоді, ну, питань би не було б, там не було б того четвертого матчу. Хоч моментів було не так достатньо, да, якби, можливо, того хотілося, але вони були, і були такі реальні нагоди, і виходи в один в один, і хороші удари. Ну, там Роман Колток дуже, як завжди, дуже пристойно зіграв. Проти Спортлідера він вміє налаштовуватися. Ну, в нього якась, да, в нього просто, він все, що вміє, все, що летить, то він все відбуває фактично. Да. Там потрібно, але захмарні комбінації розігрувати, щоб Колтка відіграти. Переходимо до четвертої гри. Дивимося одразу, що у нас відбувалося. Ну і, власне, перше, що кинулось в обличчя, це те, що Спортлідер вийшов у іншій формі. Жовтий. В цьому сезоні, якщо я не помиляюся, перше. Така їхня форма. Ну, власне, чому така форма у хмельницької команди? Тому що їхня основна малинова, ну, немає суперників з такою формою в чемпіонаті України. Цього разу вирішили зіграти. Ну, вже на першій хвилині, да, Ковалков міг відкривати рахунок. Так, і взагалі настрій був зовсім інший. Вони зім'яли свого суперника. Абсолютно інша гра була, хоча отут стійка врятувала Спортлідер. Це перші хвилини. Але Спортлідер грав зовсім по-іншому. Він володів ініціативою. Був і пресинг, все було. Ну, Федькова так само. Ну, гострий кут, розумію, але, ну, він був порожній цей кут. Тут у Сімки відбирають м'яч, уже таким чином розпочинається атака. Та передача ще далі на фланг. І тут до Ковалкова, щоправда, пас не дійшов. Ще один тут зараз відбір буде. Тут Доманський скинув на Мартинюка. Мартинюк з першого разу не зміг пробити, але з другого пробити Колтка. Тут вже його дебютний матч в екстралізі. Ні, це не дебютний матч в екстралізі. Дебютний гол мав на увазі, перепрошую. Так, безумовно. Тут порушення правил, з таким чином розігрують, і другим темпом пробиває Анатолій Доманський, відбувається Ураган разом з Колтком, разом з польовими гравцями, Сімка вигризає, тут м'яч пробиває, в останній момент з гравців Спортлідера встигає підставити ногу. Тут, на щастя, нікого з гравців франківської команди не було, щоб звукнути дальній кут. Ще одна атака хмельницької команди, пробиває Калуков, Колток читає цей удар. Ну, але далі Дмитро Мартинюк робить дубль, таким чином перегравши тут дуже впевнено якраз Михайла Зварича, і котить м'яч повз Колтка. От, мабуть, єдина приємна річ цього поєдинку. Це 2-0. Ну, чудовий. 2-0 і перевага Спортлідера. Ураган, звичайно, ближче до кінця першого тайму десь не мав себе рівняти гру. З такі моменти в нього виникали. Ну, за великим рахунком в Урагану все одно нічого не виходило. Спортлідер не давав їм можливості скоротити рахунок.
Підки не цілий. Ці в цьому матчі дуже здорово зіграли. Ну а далі другий тайм розпочинається з помилок. Спортлідера з обрізок першого разу вибачили. Біля себе двох гравців у жовтій формі віддає пас на тут Зварич, знову ж таки, Тимощук рятує у цьому епізоді. Ще одна помилка. Ще одна обрізка, Лясковський пробиває, помічник Тимощуку. І рахунок 1-2. Трішки задалеко, мені здається, Богдан вийшов з воріт, але він, напевно, очікував, що гравець виходить відчинаючи, потрібно зближатися. Одразу шанс у Калукова, коли можна було робити рахунок 3-1. Вище воріт Дмитро пробиває. І ось тут момент, коли збиває Дмитро Михайленко, між іншим, прямій трансляції, поки показували в повтор, якраз цей гол відбувся, то ми його ось так дивимося з іншої камери, з іншого боку. 3-1 рахунок таки став. Знову ж таки, перевага у 2 м'ячі. Але у спортлідера з Ураганом перевага у 2 м'ячі нічого не означає. Ну, знову дивиться, Цілик пробіг зі своєї половини поля. Так, дали, через 2 хвилини. Дали дійти майже до штрафного. Схожий м'яч, як Андрій Сімка в Хмельницькому забив також. Півполя пробіг. 3-2. Розпочинаються нерви. Тут Сімки знову відбирають м'яч хмельничани. Здавалося, вже розіграли повністю і міг Мартинюк ставати героєм поєдинку. Так, звичайно, міг хитрик оформити, але, на жаль, не влучив. Хоча там ближньостійку закривав Цілик. Ще один удар Мартинюка. Колтка. Ну і зараз з п'ятим польовим. Залишається грати хвилина 15. І Михайло Зварич не зміг Богдан там нічого зафіксувати. Ну, так, робить рахунок 3-3. Грати хвилину 15. Атакує спортлідер. І ось тут помиляється Олексій Федько. Петро Калуков зриває цю небезпечну атаку, порушення проти Цілика, арбітер дістає червону картку. Ми поговоримо про цей епізод вже після того, як додаємо всі моменти другого тайму. Як бачимо, міг ще Ураган вирвати перемогу в основний час, але 3-3 закінчився цей основний час. Давай по червоній картці, тому що багато є все-таки претензій до цього вилучення. Я знову ж таки погоджуюсь з точкою зору спортлідера. Сьогодні на їхньому офіційному сайті з'явилось повідомлення, що вони звертаються до контрольно-дисциплінарного комітету з приводу того, щоб розглянули цей епізод, ще раз передивилися. Гравець біг у фланг. Це не був чистий вихід від навіщо, тобто Калуков не... Звичайно, там, не якщо навіть дивитися на повтори, на даному плані ще видно гравця спортлідера. Ну і не факт, що він би догнав цей м'яч. Звичайно, звичайно. Тобто це ну, спірний, не був зрив. Доволі спірний момент на рахунок червона. Да, жовта безумовно. Безумовно, а ось червона, ну... Ну, зрозуміло, закричали трибуни, закричала лава, яка була фактично взагалі відчувалося наприкінці тайму другого, да, відчувалося те, що ось, ну, таке було в мене, до прикладу, відчуття, що ось-ось і судді не витримують цього натиску, тому що трибуни тиснули. Тиск був великий. І не раз, коли Андрій Сімка, от після от, четвертого матчу, ну, в мене до нього вже інше ставлення, ніж до цього, да, було, я його поважав і поважаю, але зараз, ну, такий артист, вибачте мені на слові, тому що він раз... Арбітри не завжди свистіли, коли так, він падав. Правильно, да, але він дуже часто падав на рівному місці, фактично, так, і вимагав штрафний фол. Ну, і власне, арбітри, заводив в принципі, цим трибуни. Так, да, він заводив цим трибуни, арбітри це все бачили, тобто все нормально, вони не реагували на ці такі артистичні падіння, але разом з тим, потім оце, коли тиснуть трибуни психологічно, я кажу, арбітри це теж люди, ми не будемо говорити про те, що хтось комусь симпатизував. Абсолютно ні. Навіть це виключає. Ну, так, вірю, свято вірю в те, що арбітри дійсно судили, от як книжка пише по правилах, да? Але коли на тебе тиснуть один момент, другий, третій, всі трибуни там кричать, я не знаю, суддя 3-2 раз, да? Ось, ну так, в нас же ж висловів не підбирають. Так, звичайно, це я підбираю, так, ось, то звичайно воно десь тисне. І можливо в цьому епізоді так само, ну, там весь спорткомплекс вибухнув, там вау, всі кричать. І, ну і лава поруч урагану, да, яка звичайно, також зірвалася. Ну, дістав червону картку. Ну і власне перед серією пенальтів вилучення Дмитра Калукова, нашого головного пенальтиста, людина, яка забивала не один вирішальний пенальті в цьому чемпіонаті. Ну, з острахом ми підходили до цієї серії, але як виявилося, відсутність Калукова не основна причина, чому програли спортлідер. Я б сказав, це взагалі не причина. Давайте будемо дивитися серію пенальтів. Ну, я би так не говорив би, тому що хто знає. Серія пенальтів на всі гравці обох команд. Пробивали цю серію, пробивали, завдавали ударів. Ну, взагалі тривала серія, да, вийшла, тому що ну, тут вони є потреби були своїх удари, да, які мають це вирішити, але ну, не вирішили. Без шансів для голкіперів.
Тут був шанс Тимощука такий мінімальний для того, щоб відбити м'яч. Найбільше ось тут момент, коли Сімка забивав, ще один шанс був у Тимощука відбити. Це забувають всі. Найбільше було хвилювання за молодих гравців «Спортлідера», коли вони ставили. Тут Біров стає на воротах, зміна така. Потім вийде Сашко, поправка. І от був такий момент, коли здавалося, що, можливо, Сашку треба було ще так. один удар все-таки дати. Мені так само здавалося, що… Ну, ось вирішальний момент, Тимощук вирішує пробувати, вже не залишається польових гравців, Богдан б'є вище воріт. Ось, якраз на рахунок цього, яка ну, ніхто не знає, можливо, бив би Колуков, да, і забив би. Ну, Колуков бив би раніше. Ну, значить, хтось пізніше з тих гравців, які пробували. Так, Ураган витягує неймовірну серію, рахунок стає 2-2 в серії, виграють цей матч. Тепер у Хмельницькому. 9 травня, 14.00. Ну. Так, в Хмельницькому п'ятий матч. Звичайно, ну, ми не вірили, мабуть, да, в те, що саме я думаю, п'ятому... що не всі вболівальники «Урагана» вірили, що буде п'ята гра у Хмельницькому. Та, можливо, навіть не всі гравці «Урагана» вірили в це, але... Ну, але тим... під час... Ні, ну, відомо, належне, молодці «Ураган», гравці Івано-Франківського «Урагану», молодці, вони зробили... Майже неймовірне, да. Ну, допоміг їм від цьому трішки «Спортлідер» сам. Але я би їм подякував за оце неймовірне, але в п'ятому матчі, хай вибачають, потрібно, щоб хмельницький «Спортлідер» виграв. Так. Ось, тому без що... Петра Калукова у п'ятому матчі. Так. Знову у нас і це... проблеми з складом. Ну, я думаю, без Максима Лисенка. Величезна проблема Максима Лисенка, як відомо. 5 матчів дискваліфікації. Ну і, власне, те, що ми говорили з червоною карткою Калукова, знову ж таки, команда «Спортлідер Плюс» звертається до КДК, щоб трішки переглянули це рішення, тому що вважають, що не було там зумисної гри Лисенка проти Тюліана Горбатова поєдинку у Хмельницькому. Ну, вилучення, безперечно, 2 гри, 3 максимум, але 5 це вважає хмельницька команда, що це занадто. Будемо дивитися. Можливо, якраз розраховують на те, що скоротять до 2, але, звичайно, сумніви є, що з 5 до 2, максимум до 4 до 3. Тобто... Ну, тут потрібно дивитися. Я не буду говорити, які, чи переглянути рішення, чи ні. Ну, якщо все ж таки будуть грати в фіналі «Спортлідер», да, то це вже не настільки принципово. Це вже не суттєво зовсім. Якщо буде... Щоб де матч за чого би я не хотів, да, що якщо хмельничани будуть грати в матч за третє місце, чого би я не хотів, знову повторюся, то, звичайно, це ну, буде принципово і суттєво, якщо КДК перегляне це рішення, там дадуть максу там, 2-3 матчі дискваліфікації. Ну, 3 матчі я ось такого не пам'ятаю, ні в футболі, в залі, щоб скорочували аж настільки. 1-2 максимум, звичайно. Так, звичайно. Це просто, якщо таке рішення прийме КДК, це означає, що спочатку вони аж дуже сильно помилилися з таким вердиктом, а потім уже настільки виправлятися, тобто йти всупереч самому собі. Ну, звичайно. Ну, подивимося, яке приймуть рішення, але зараз для мене більш важливіше це все ж таки п'ятий матч в Хмельницькому проти Івано-Франківського «Урагану» без Калукова, але ми вже не раз про це говорили. «Спортлідер» полюбляє створювати сам собі проблеми. От чергова у нас проблема – це вилучення Калукова. І як без нього, да, навіть Віктор Млинець говорив не раз, що це є справжній лідер команди. Да, і фактично, якщо подивитися на таблицю бомбардирів екстраліги, Дмитро – найкращий бомбардир, то, звісно, це вагома втрата. Не із 100% реалізацією. Так, але ну, це все одно разом з тим, що іншим заважає забувати стільки ж, да, принаймні, не кажу вже більше. То, от є в нас проблема, не буде Калукова. Да? Те, що є проблема, що не буде Лисенка, це ми вже знаємо, це до цього звикли. Є ще нова проблема, що не буде Калукова. Ну і ну, вперед, без Калукова потрібно вигравати. Є позитив, який в цьому протистоянні, ось за останній матч у Хмельницькому і четвертий у Івано-Франківську, Дмитро Мартинюк себе класно проявив. Тут забив 2 голи, був, мабуть, одним з найактивніших в цьому поєдинку. Хотілося б поговорити про інше. Ми всі говоримо про те, що в «Урагана» є молодь, є фактично 3 стабільні четвірки. «Спортлідера», на жаль, такої молоді немає. Ось причина, на мою думку, в тому, що якщо франківські ці молоді футболісти, вони пройшли фактично там, не знаю, в 10-12 років, вони пройшли все спочатку, то «Спортлідера» школа скільки працює? Лише 2 роки. Тобто ті гравці, які там зараз навчаються, вони будуть, можливо, такі ж самі, так? Ми віримо, що ну, через років 5, але через років 5, 8, не менше. Да. Звичайно. Так, є Дмитро Мартинюк, якого довелося знайти, вдалося знайти
селекціонером, ще коли навіть школи не було. Ось, слава Богу, Діма відпрацьовує. Ну, фактично, Дмитро Мартинюк вже давно в команді, все одно, якби там не було, навіть коли ще в першій лізі грав «Спортлідер плюс», Дмитро вже тоді грав, да? Тому ну, сподіваюся, що нарешті Дмитро вистрілив, да, і закріпиться. Ось, а не так, що це ну, був такий один матч, там за ну, кажуть, як палиця один раз в рік стріляє, да? Так що Дмитро. Дмитро Мартинюк, між іншим, з цими. Ні, я сподіваюся, вірю в те, що наступного матчу з «Ураганом» він ще раз вистрілить і оформить не дубль, а хитрик, але головне не це, головне те, щоб команда виграла, ось і все. Так, ну і Дмитро Мартинюк, ось так згадуючи ту ж першу лігу, яку ти вже, власне, і згадав, якийсь нефартовий для команди, коли він забиває дебютні голи. Я пам'ятаю матч також першої ліги у Ковелі, здається, проти «Шанс Авто» грали. Коли Дмитро Мартинюк забив дебютний гол за «Спортлідер», тоді команда програла. Власне, він забив у Франківську дебютний гол. Ну, будемо сподіватися, що це не карма, Діма забиває, ми так просто на це звернули увагу. Переходимо до іншого протистояння, в якому вирішили все у третьому матчі. Харківський «Локомотив» приїхав у Львів грати проти «Енергії». Приїхав налаштованим, аби завершити все, власне, у цьому третьому поєдинку. Давайте будемо дивитися, тому що матч взагалі був цікавим. «Енергія» мала свої шанси, але харківській команді, мабуть, все-таки більше досвіду, більше гравців, які вміють грати у таких протистояннях. Перший момент Євгена Рогачова, коли Кардаш вийшов з воріт, Євген промахнувся. Львів'яни намагались забити першими. Це, звичайно, дало б їм психологічну перевагу. Ще один момент тут. Голкіпер харківської команди Євген Іваняк. Ось такий розіграш. Тут Микола Білоцерків проштовхує м'яч під Кардашем. Це 1-0. Харківська команда повела. Фактично одразу. Так, Федюк. Через ну, не одразу, через 5 хвилин. Разом з тим, ну, Білоцерківець вже в другому таймі. На 33-й хвилині зробив рахунок. Розійшовся. 2-1. Зараз буде невдовзі третього. Так, поки що не ризикує Львівська енергія пускати п'ятого польового, хоча наприкінці першого тайму, здається, вони все-таки хвилинку пограли. Ось тут обрізка у львів'ян. Овсяніков протащив на Білоцерківця, чи то не було? Білоцерце був Білоцерківець. Так, Білоцерківець, але не зміг. А тут Журба. Не використав вихід вічна із підтулі. Ну і в енергії були моменти, звичайно. Так, це вже другий тайм, дивимось. Так. Моменти у львівської команди, але відбувається у нас «Локомотив», так сумбурно навіть. Тут зіткнення було з Андрієм Пітулею, між іншим, дуже схожий епізод. Ну, не схожий, звичайно, але там також голкіперу надавали допомогу. Болючий був стик. Ще один момент класний у львів'ян. Кусь пожалів віддати передачу, вирішив сам пробивати, але голкіпер там уже все контролював. Тут Рогачов як лев виборовся м'яч, але не забив. Харківська команда. Ось така прикра помилка Максим Павленко. Якби він віддав цю передачу, звичайно, могло б бути все набагато гостріше біля воріт Іваняка. Пітуля знову рятує. Відповідь львівської команди. Тож такі моментами на моменти обмінювалися команди. Це Білоцерківець, ну просто ну, дуже гарний гол забив, з розвороту пробив. Так, і це вже 3-1. Тут вже з п'ятим пішли львів'яни, да, рахунок 1-3. Ну і власне воно разом їм таки вдалося. Так, 2-3, повернулася така інтрига до матчу. Ну і 3 хвилини ще грати, але потім «Локомотив» почав влучати у порожні ворота. Ну, почали показувати майстерність використання гри в меншості. Так. Два голи від Журби і Сорокина на 40-й хвилині. 5-2 рахунок. В трьох матчах «Локомотив» обіграє львівську енергію. Львів'яни будуть боротися за бронзу. «Локомотив» чекає на суперника. Ну і, власне, енергія також чекає. Ну, але тут єдине питання, що «Локомотив» вже точно знає, що перші два матчі фінальних вони грають вдома. Да? Тому що вони перше місце посіли в регулярному, а енергія ще невідомо. Якщо це буде «Спортлідер», то вона виїзді. То, да, то перші матчі два в Хмельницькому. Якщо це буде «Ураган», то значить перші два матчі у Львові. Ось, власне, і все. Вся для енергії вся інтрига, да? Так, скажімо інтрига. Так. Давайте ще раз пригадаємо. Ну, для «Локомотива» так само, в принципі, все одно вони ж не знають, з ким ще грати. Хоча, я думаю, їм байдуже, з ким грати. Ну, звичайно. Харківській команді. Давайте подивимо ще раз результати цього вікенду. Отож, у нас «Енергія» «Локомотив» 2-5, «Локомотив» з третього матчу виходить одразу у фінал. І два поєдинки Івано-Франківську, в яких «Ураган» перемагає спочатку 4-2, потім по пенальті 8-7
і зрівнює рахунок у серії. 2-2. Тепер їде у Хмельницький. Ще раз нагадуємо, 14 година, 9 травня, п'ятий вирішальний матч «Спортлідер плюс Ураган». Ну і варто, мабуть, всім нагадати регламент. Якщо основний час цього матчу завершиться в нічю, буде 2 екстратайми по 5 хвилин. А вже якщо пенальті. Там не вирішиться, да, питання переможця, то тоді серія пенальті. Ну що, очікуємо цього поєдинку. Давайте до першої ліги. Там цими вихідними також було розіграно усі нагороди. Власне, виграв першу лігу «Київський Хід», який у фіналі обіграв команду «Епіцентра К3». А ось у боротьбі за бронзові нагороди змагалась друга команда «Спортлідера» та житомирський «Інбев Полісся». Давайте подивимось огляд цього поєдинку, в якому грала наша команда. Тут це вирішилось в одному матчі, ніякої серії так, не було. Так, тому що поєдинок відбувався у Києві, і вже на другій хвилині Сиківський відкрив рахунок у синій футболках. У нас виступає житомирська команда. «Спортлідер-2» мав свої нагоди. Власне, якщо ось так по моментах говорити, то… Були моменти «Спортлідера», звичайно. Я б сказав, навіть була рівна гра за моментами, так, лише реалізація була кращою у житомирян. Перемога «Інбева» називається перемогою на досвіді. Ось і все. Так. Тому що реально там багато досвідчених гравців. Ну і в нас лише Руслан Шеремета з команди «Спортлідер-2», який, так можна сказати, досвідчений, обкатаний навіть кількома матчами екстраліги. Кількома хвилинами, я б сказав би, в екстралізі. Це Андрій Ткачук, колишній. Ні, це не Андрій Ткачук. Це Сиківський, це вже 3-0. Угу. Рахунок стає на 16-й хвилині. Так. Ну і тут, власне, Руслан Шеремета робить рахунок 3-1, скорочує відставання трішки. Ну, але ще в першому таймі у нас. Це удар по ворота, що здалося, що м'яч залетів у сітку. Ну, була хороша атака, Руслан Шеремета вийшов вічнаєч, ну, тут все. Момент був втрачений, ну, пробив по воротах, влучив. Ну, влучив у стійку. Знову Шеремета момент. Класно обігрує голкіпера, але зупиняється, не знає, що далі робити. Голкіпер встигає повернутися. Він довго думав, як віддати Малошевському передачу, але… Оце от Андрій Ткачук влучив у стійку. Так, Андрій Ткачук грав за «Спортлідер плюс» у першому сезоні в екстралізі. Так. Але отут от Андрій вже забив другий м'яч для себе. Це 29-та хвилина, рахунок стає 4-1. Ну і тут вже бачите, розкочували. Це, ну… це Директоренко, його перший гол на 29-й хвилині і на 31-й забиває порожній ворот. Вже ризикував «Спортлідер», тут забивали на будь-який смак гравці житомирської команди. Порожні ворота. Тут вже був голкіпер, щоправда. Цього разу повз ворота удар. Хмельничани боролися. Також забили у порожній, я так розумію, вже житомирська команда випустила п'яту польову, аби потримати рахунок. Потримати м'яч, втримати рахунок. Ну і все-таки більшість вони розіграли. Так, і знову Ткачук. Тобто 8-2 факт. По рахунку. Розгромна поразка, по грі, можливо, навіть. Не настільки. Це футзал. Так буває, що рахунок може бути розгромний, але… Ну, не скажу, що друга команда «Спортлідера» напрацювала на перемогу, але на таку розгромну поразку точно ні. Є неофіційна інформація, поки що не підтверджена, що київська команда «Хід» буде грати наступного року у екстралізі. Але в нас кожного тижня все настільки змінюється, і в нас кожного тижня зникають команди та в екстралізі. Вже мінус «Лукас», «Кардинал» 50-50, або, можливо, навіть, я б сказав би, 80-20, що так. Не буде. «Титан мінус Зоря» «Мінус ЛТК», «Мінус Титан Зоря», тобто у нас не те, що 7 команд може залишитися, як було на наступний сезон, да. Поки що, давай не будемо говорити про наступний сезон, що це не закінчився. Будемо сподіватися, що буде як мінімум, ну, хоча 8 команд, як мінімум, да. Так, щоб було повноцінних 2 кола в чемпіонаті, а не… Щоб не було 4 кола. Мудрували з регламентом. Хоча з точки зору вболівальників, я думаю, це навіть цікавіше. Ну, я не знаю, 4 кола, як на мене, не дуже цікаво. Ну, з трьома командами постійно грати – це… В принципі… У нас європейська серія, ось ця от плей-офф в поєдинках і в футзалі, і в баскетболі до 3 перемог, ось вона, чесно кажучи, така якась не дуже справедлива, особливо якщо по регламенту видають перевагу команді, яка там зайняла вище місце грати на домашньому майданчику. Ось американська серія до 4 перемог, ну, здається, більш справедливою. Так, 2 матчі вдома, 2 на виїзді, потім по одному також, і, а так третє. Так, ну, разом з тим все одно чемпіонат, саме проведення от, організації чемпіонату, я не кажу про рівень, да, команд, він все одно, як на мене, став цікавішим, чим був раніше.
Ну що, з футзалом на сьогодні все. У нас цього тижня потішили регбісти, зато вони вкотре з розгромним рахунком обіграли свого суперника в чемпіонаті України. Цього разу у нас гостював Роланд з Івано-Франківська, Володимир Гординський був на цьому матчі, він нам розкаже все, що там відбувалося. Тому що, наскільки я знаю, було дуже багато таких цікавих підтекстів до цієї гри з приводу того, що і гравців не вистачало у франківців, і форми не було. Тому, будь ласка, ми будемо дивитися огляд. Дійсно, ну, я не знаю, я за чемпіонатом України з регбі вже давно стежу, але ну, щоб настільки вже рівень був такий, як ми зараз бачимо, от, в темно-синій формі це гравці Рівненського, ой, Рівненського, про Івано-Франківського Роланду, так? Так, це, здається, форма Спартака, регбійного клубу Хмельницького. Ні, це форма Аболонь університет. Хмельницький грав в цій формі, оце хмельничани РК Хмельницький. Тобто приїхали гості пограти в регбі. І не мають форми. Ну, видали їм форму. Ну, виявляється, що не тільки форми в них немає, але й немає 15 гравців, які мають грати. Було, якщо я правильно рахував, чоловік 10, мабуть. Да? Тобто ще 5 наших хмельничан. Так би всі, можливо, заявлялися. Ось, ну, якось так. Ну, тобто, ну, я розумію, хлопці, це два аматорських клуби, да, бо в нас тільки два професійних, це Одеський Кредо і Харківський Олімпік, як завжди між собою в цьому сезоні розіграють золоті нагороди. Решта аматорські, але ну, все одно якось мені трошечки це дивно. Але така гра собі була, ну, я знаю, цікава, можна сказати. Чому цікаво? Тому що ну, хмельничани постійно, фактично постійно атакували гості, які складені там на 25% з хмельничан. Також там намагалися атакувати, хоча віддати належно тим хмельничанам, які грали за Івано-Франківську команду. Ну, вони боролися на рівних. Так, абсолютно. Тобто не було там якоїсь гри в піддавки. Да? Три залікових очки Івано-Франківців, так розумію, це реалізація. Це зі штрафного вони заробили і пробував гравець саме Івано-Франківської команди, а не хмельничанин. Ось, так. Да. Ну, ось така штовханина. Тобто, ну, це є регбі, хто знає, той це розуміє, ну, а так пояснити воно трошечки важко. Можливо, ти знаєш, ти був на цьому матчі, що сталося, що все-таки дозволили грати на стадіоні Поділля? Вперше. Ну, я не знаю, що сталося. Нікому ж не дозволили, то дозволили. Тут, так би мовити, без коментарів. Там легше домовитися з міською владою? Можливо, і так. Власне, міська влада також була майже вся присутня на цьому матчі. Ну, тому, і, власне, їй дякували дуже багато разів. І міські, і обласні, і маю на увазі управління молоді та спорту. Тобто, за можливо, що? Щоб там з'явився футбол на цьому стадіоні почали грати, то потрібно просто частіше дякувати владі, да? А якщо хтось не дякує, значить, я боюсь, що не буде частіше гратися в футбол, тому що подяку владі ми не почуємо в інтерв'ю гравців. Ну, я кажу, що я, до прикладу, я нічого проти регбі не маю, да? Я тільки за, хай грають на стадіоні Поділля, але я не розумію тільки одного, чому одним можна, іншим не можна тоді. Ось, ну, єдине, що кажуть, тішить, що хай вже хоч регбісти там грають, бо стадіон має, ну, він існує для того, щоб там на ньому грали, да? А не як музей. Експонат, який постійно на реконструкції. Так, ну, до речі, який американський футбол вже ж так само мав бути тут, мав про нього бути, поговорити, але не дозволили. Ми будемо, да? Говорити. Ось, ну, от є питання, чому, да? Ну, тому що американська команда «Гладіатори», напевно, не запросила всю еліту міської влади. Ну, я не знаю, в чому причина. Посвітитися перед камерами, тому... Ось. Тому грають лише регбісти. Та хай грає, 74-3 виграв на здоров'я. Я тільки за, що прогібісти там грав, щоб всі грали. Але для всіх, України. Кажу, для всіх має бути одна. Або всі грають, або ніхто, да? Ось, якщо регбістам дозволить, то вибачте, там... Я не знаю, хто відповів. Валерій Іванович Вєшко, да, начальник управління спорту чи фізичної культури. Ну, дозвольте грати там в футбол, дозвольте грати в американський футбол. Да, можливо, питання в навантаженні, але ж вони розведені в часі. Два домашніх матчів. Ну, про гладіатора ми будемо далі говорити. Давайте послухаємо так. Гравців регбійної команди Хмельницький. Що вони говорили після цього матчу? Наше завдання – тільки перемога. Значить, в західному регіоні ми граємо, у нас 5 команд суперників. Головні наші конкуренти ще попереду, це Львівський Сокіл. З ними ми будемо грати в червні, вас запрошуємо.
А сьогодні ми перемогли завдяки вашій допомозі, завдяки нашим болівальникам. Кожна гра в регбі – це насамперед випробування для себе, для команди. І якщо віднестися неналежним чином, не поставити серйозно до суперника, ну, можна отримати травму, можна собі нашкодити. І на кожну гру, чи то чемпіон України Харків, чи то команда якась з вищої ліги, нижчого дивізіону, ну, завжди команда виходить, ну, налаштована на гру. От таке. 5 команд в чемпіонаті України, в яких грає регбійний клуб Хмельницький. Ну, наступний матч регбійний клуб Хмельницький проведе, здається, 18 травня на виїзді в Ужгороді. Ну, я думаю, що буде там також має бути перемога, тому що ужгородська команда – це не той суперник, якому хмельничани мають програвати. А взагалі, ось цих 5 команд, там є суперник, якому вони можуть програти? Львівський Сокіл. Це те, що сказав Олег Плохотнюк. Так. Але, ну, подивимося. Там м'яч хоч і не круглий, да, такий. Ну, поле хоча б рівне нарешті. Так, тобто, ну, будемо дивитися. Але, в принципі, завдання дуже для хмельницької команди дуже зараз просте. Це посісти перше-друге місце в групі. Да? Ну, краще перше, звичайно. Потім вже, щоб награти з Кредо. Там така дуже заплутана. Взагалі-то, я кажу, чемпіонат України з регбі, він дуже заплутаний в тому, що інформація фактично обмаль, навіть не зрозуміла, хто в якій зоні. Сайт Федерації регбі дуже погано працює. Раніше одеський Кредо дуже добре, але зараз вони більше приділяти уваги тільки своїй зоні, в якій грає їхня команда, що, в принципі, логічно, да, можливо. Тому інформації мало, календарю як такого я, до прикладу, не бачу. Да. Де, з ким, там, ну, от Олег Плохотнюк казав, що з Львівським Соколом будуть грати в червні. Ну, добре, якщо у нас в Хмельницькому, ми побачимо, це буде цікаво. Це буде цікаво, я думаю. Так. Давайте до баскетболу переходити. Кубок Дроздова. Нарешті там почалося найцікавіше. Розпочалась серія плей-офф. Минулого тижня у нас зустрічалися друга та третя команда. Це Метеор проти Феміди. Давайте будемо дивитися одразу огляд. Поєдинок, насправді, двох рівних суперників. Тому що, наприклад, якщо інша у нас пара – це ХНУ «Новатор», там є яскраво виражений фаворит – це «Новатор». Розпочали у нас команди. Фактично в цьому матчі було ось таке протистояння двох гравців. Команда Феміда, яка грає ось в такій фіолетовій формі. Роман Шуляк, один з кращих у нас, якраз він зараз завдає, щоправда, невлучного китка. Взагалі в регулярному чемпіонаті один з кращих, якщо можна так сказати, баскетбольних бомбардирів. Ну і в команді Метеор Олексій Літвінов. Кращий за статистикою трьохочкових. Ось, власне, одна з його дальніх спроб. Першу чверть у нас провели команди фактично на рівних. Взагалі гра була рівна і навіть Метеор трішки лідирував у цьому поєдинку. Першу чверть він, щоправда, програв 2 очки Феміді 17-19. А от у другій половині, у другій чверті Феміда провалилася. Метеор, таке враження, якраз зробив ставку на цю 10-хвилинку, зробив великий відрив. Знову ж таки, завдяки Літвіному, завдяки іншим польовим гравцям. І виграв її 36-28. Тобто, плюс 8 очок. Цієї переваги вистачало команді Літвінова фактично до останніх, навіть не 10, а 5 хвилин. Але потім почала даватися в знаки втома. Все-таки більш вікові гравці у команди, яка виступає у темних футболках. Феміду, між іншим, тренує всім нам доволі знайомий Павло Каплун, який не лише судить матчі, але, як бачимо, і тренерською роботою займається. Ось таких відривів насправді буде дуже багато. Як бачимо, від восьмиочкової переваги наприкінці третьої чверті залишилося лише одне очко. Метеор 45, Феміда 44. Ну і четверта чверть стала вирішальною. Да, так, цьому протистоянні. Феміда увімкнулася, почало виходити все, особливо на перехопленнях почали грати. Ну, знову ж таки, втома гравців Метеора. Ось одна з таких обрізок. Гравець фактично на вільне кільце виходить, без перешкод закидає 2 очки. І таких моментів буде дуже багато. Не всіх ми побачимо у цьому огляді, а Феміда навіть з першої спроби гравці деякі не могли закинути у кошик з-під щита, коли ніхто не заважав. 52-59 Феміда повела у серії 1-0. Матч номер 2 відбудеться у середу. А власне, у вівторок, коли ви дивитесь цю програму, вже грають, можливо, вже навіть зіграли, команда ХНУ та «Новатор». Це їхня перша очна зустріч у плей-офф, перший поєдинок. Огляд цього матчу у наступній нашій програмі. Ну що, і ще такий у нас анонс. Про футзал ми говорили, але наступного тижня анонсований ще, можливо, місяць тому у нас в студії Вадимом Барбаруком, менеджером команди з американського футболу «Гладіатором». 10 травня, 16:30, це неділя, стадіон
Адвіс – це біля… Стадіон Ді США номер 1. Так, по-правильному. 16:30. Матч гладіаторів проти команди «Монарх» з Рівного. Ми будемо знімати цю гру, ми будемо про неї говорити. Тому очікуйте в наступному спортцентрі, знову ж таки, дуже багато новин. Ну і оглядів екзотичних видів спорту для багатьох, я думаю, да. Тому що американський футбол, це, звісно, ну, для багатьох нас це екзотика. Да. Як, в принципі, регбі так само. Ну, але обіцяють хлопці, що буде все цікаво, там буде працювати професійний коментатор на стадіоні. Щоправда, стадіон, самі знаєте, розумієте, який. На стадіоні Поділля все було б набагато цікавіше та емоційніше. Ну, сподіваємось, буде команда «Гладіатор» грати ще один домашній поєдинок в цьому чемпіонаті. Можливо, до того часу їм дозволять. Ну, будемо сподіватися, да, що спорткомплекс Поділля не буде якимось музеєм, да, або для когось для домашньою обраних. Ареною, а для когось ні. І все будуть списувати, що, на, що там небезпечно грати, не заасфальтовані доріжки чи ще щось там. Ну, гравцям з американського футболу небезпека не грозить. Абсолютно, ви бачили, як вони обмундировані, яка там екіпіровка. Ну що, дякуємо Володимиру Гординському, нашому експерту, і принагідно разом з всією нашою творчою групою програми «Спортцентр» вітаємо Володимира з днем народження. Бажаємо всього найкращого. Ну і наші колеги з музичного сувеніра також доєднуються до привітання, тому сьогодні наприкінці нашої програми буде звучати пісня Павла Зіброва «З днем народження». Жартую. Миру вам усім і перемог не лише у спорті.